Báže chlapci, tej báže ABK a mne báže tam neú trávovári. Nakážeme to, že máme ich tej vzali. Počekáme. Na ráde? Jak sa tak stále sa šo vedú, tým je tu chlapci? Jak? No jasno, jak. Nikto a nevierujú, šo oni pojedú tu pán. Ale oni nikomu i nekazali. Це там дуже гарно. Ми приїхали на паркінг і запаркували на останнє місце. Ну тут вроді би можна, а вроді би не можна. Ми не знаємо. А куди ми приїхали? Як цей каньйон називається, Павло? Я що знаю? Каспер. Та ні, Джонсон. Джонсон. Каньйон Джонсонюка. І що? І далі йдемо? Погляд. Бурундук такой. Ашный, господи. Ты похочешь, что ты ему дал поесть. Кабанчик! Так водоспад як згори виглядає.
Та воно свіже, а от є печера. Що ви можете розказати про ту печеру? Дуже романтично. Печера романтична? Так. І загадкова. Ну так. Як на мене. Скажи, звідки воно такий колір бере? Пише, що тут є пісок і гравел такий, і воно от формує різні ці кольори. Але ще від швидкістю оцих бульбашок, що знизу йдуть, залежить колір, де швидше, де повільніше, і воно йде знятися. Там є такий молочний, бачиш, туди далі. А тут більш такий сірий зелений. Очі, походу, повільніше воно сідає. І воно затримується в воді, а тут швидко сідає. І воно більш чистіше і глибше. І це озеро називається Інкпоц. Отут так само. 5 озер. Цікаво. Водна вода, ні? Де жона. Ми на безлюдному острові. Ну, майже безлюдному, там є якісь мовчі. Чудового, прекрасного озера. Такими чудовими стежками. Всі задоволені. Щасливі. Ряна, ти знала, що Микола Сивасов? Звісно, що знала, мені ж Петро розказував. Петро любить про Миколу поговорити. А вона скаже щось по-філософськи. А я нічого не знаю, я що філософ, треба до Миколи телефонувати. Ми спустились вниз, а тут просто дофігіще народу. Мать моща.
ніхто не хоче йти в підйом туди на то файне озеро і файні витки. Всі туристи то інстаграмні, можна сказати. Це круто. Ми такі постояли в черзі і зараз подивимося, що там далі. Тут буде злучка. А ми приїхали на озеро Мілванка, так? Їсти піцу. Будемо так, з тут. Шановні підписчики, отут така культура, що на озері, якщо ти гуляєш з псом, тут навіть є спеціальні ці пакети для фекалій. Псячих. Ну, не людських, звісно, але псячих. Що там бобер намальований? Ото є логотип бобер. Банф. Бенф. Бенфу. А тут такі прекрасні краєвиди. І озеро. Мініванка. Мініванка. Міні будемо так казати. То нам простіше. Так. Хлопці запускають плесточки. Ого! Маріанечко, то не так! А як? О, тут він їде так, а там завертає. Так, там можна подивитися. Ми в національному парку Яхо. Тут же є. Ось ми і приїхали в національний парк Яхо. Йохо-хо! Водоспад та какава.
та какао. Машину отак поставили, отако, отако. Отако. То що там пиєш? Що звідки вода тече? З льодовика? Ну, так як ти казав колись. Ну, то я знаю, що вода тече з льодовика, попадає в озеро, а з озера попадає в водоспад. З водоспаду попадає в річку. Excuse me, yes. Шапки. Хочемо піти туди. І маршрут, там люди пхаються. І ми не знаємо, де маємо піти. Нема маркіровочки. Ми приїхали до озера Луїза. Паркуватись тут щось не можна. Тому ми розробили план. Один водій, дві людини. І потім міняємося. Один водій, дві людини. Але ми висадились. Хлопці поїхали, але їх там пустили на якийсь інший паркінг. Так що ми зараз будемо вам показувати красоту. Подобається? Там медведь насрав? Да. Там сзади. Что ты дуриш? Да не, я бачу. Да. А вот в горе тоже все люди выкидывают. На байдарках? Ага. $5 всего на все. Годрено. Ну. Як? Синівер? Так, ми приїхали на озеро Синівер. Прошу. Як так стало, що вас пустили? Та просто, напевно, не було місць вільних тоді, і нас не пускали. А скільки стоїть? 36-27. Та нічого, на 4-х можна піти. Ай, кажи. Тут мої знайомі, хлопець освічився в коханні. Ого. А вона йому? Вона погодилась на його пропозиції, на його ім'я авантюру. Ми дійшли до такого класного водоспаду.
Що таке? Ні, нема. Макрий. Раночок з третього дня. Це наша хата, але ми живемо в підвалі. Чого? Бо ми неземні діти були колись. Що? Там наш бусара. Тут не можна паркуватися з цієї сторони. А з цієї нема знака, що не можна. Тому ми перепаркувалися. І куди ми йдемо, Роман? Нагору. Нагору. Сульпур. Нагору Сульпур. Вроді би. Вроді би. І ми йдемо на нього. Можливо, будуть файні краєведи, а можливо і не будуть. Ну скажи, як нам та сказала про це місце? Та, сказала тьолочка. Вона сказала так. Там є платний паркінг. Ні. Вона сказала, що паркінг на горі вже повний, нема де поставити. Каже, можете поставити внизу або на обочині, але про обочину я вам не казала. І така хі-хі-хі, і пішла. А ми сказали хі-хі-хі, ми вас не чули і поїхали. Так. Бо вам мені такої фігні ніколи не казав. Ми вже майже на вершині. А із тих вода сипла. І вода, отам падає так само дощ. Тут легонько теж падав. Але ми навіть дощовики не вдівали. Бо ми тим дощем вмилися. Ось. А люди їздять на гондолах.
Увага, каналізація. Вау, це внизу місто Бенф. Бенф. Яке воно класне і чудове. Погляньте тільки на нього. Класне, чудове. Різнопогляд. Вау. Авто качає. Я думаю, це калінізація. Ото та гора. Як вона називається? Каскейт, яку ми хотіли піднятися. Але мурчики пишуть, якщо ти бачиш сніг, то ти не піднімайся. Погляньте, це міські козли, які вони мощні. Та це Євгеній Фаун! Це Євгеній Фаун! Ну ось ми і вийшли на нього. Нічого особливого. Ну так. Хто каскейт, хто мініванка. Ти того мене знімає. Це буде в інтернеті. Тут того озера туди. О, то тут є ці фоточки. Це смазок де. Він відео 935. Оце каскейт. То Монтеусе. Майнує такого. Це 362. Монтеусе. Давай. Похоже на платний туалет. Ящик з трубадурами. Ти нічого тут нема. Що це за метеостанція? Намахав. На оту вершину. От туди. Ми туди. За скільки зайдемо? За пів годинки. Так, а Володь де з нами? Ні. Йдеш? Ти йдеш вниз? Ага. Євгеній! Я тобі вибираю це. Да, ми хочемо тут не поїхати. Нам туди. Там сніг є.
приходиш до такої точки, і тут є мотузка, щоб вилізти. Хопа! Хопа! Йоба! Давай, ромчик, бомчик! Let's go! От Роман такий є. Отакий підйомчик. О май гад, ребят! Це щось неймовірне. От сюди ми хотіли і піднятися, на це каміння. Роман хотів йти на ту гору, але я кажу, то ця висока. Бо то якийсь дощ зараз почнеться і буде нам афіни. Тому в рекомендаціях Насті Дорошенко ми тут також не будемо бігти. Ми тут зійдемо. Йдемо дивитися, як тут двіжували колись. Яка там тачка. Чоп. Hello. Так. О, чи це річ? Це взагалі світло. Шкіряний салон. Такі колеса. Ну, безкамерні колеса. Мочиш? І лупиш, давай. Сильно лупи. Є. Все, вас можна брати у секретарі. А. Чай. Такі важкі. Двадцяті, тридцяті роки, а нині часи. Що означає тут? Буйвол, бізон. Це він здоровенний. So this building was built. If you guys have any other questions, let me know. No. You're welcome to just watch me work if you'd like. It's hot. Yeah, it is quite hot.
Вау! Okay, thank you. Yeah. Yeah, we made them on the wooden stoves. Yeah. Yeah, so this is the cookhouse. It was built in 1910. Дуже добре печенько. Моя бабуся машинка була. А, зінге. Це кабаля хай хоч. А це був вже гараж якийсь. Печево. Додж. О, а давай тут мені такого зробиш. Можна сісти. О, завести навіть. Є ключ. Може тут чиїсь? А, може, то не можна? А може, тут мій дідо приїхав. Що ти мене знімаєш? Оце наш рейс. І що, щоб ви собі поняли? Переключи на англійську, щоб... Та вже не ясно, що писало. Теж перенесли тебе. Перенесли, твари. Кажи, як ти казав. Не скажу. Кажи.